вівторок, 12 травня. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. У Дніпрі відновили частину міського транспорту. Які автобуси запустили та скільки коштує проїзд? Медсестри відзначають професійне свято. Як проходить робочий день у працівниць лікарень та чому вони обирають цю професію? Нагород на своїх двох. Дніпровські дачники через карантин можуть залишитись без врожаю. Чому не всім видають спецперепустки на проїзд? У маршрутку із маскою, перепускою та грошима. Через пом'якшення карантину у Дніпрі від сьогодні на рейси випустили більше транспорту. Які маршрути відновили та скільки коштує проїзд? Дізнавався Андрій Замковий. Ольга працює у кафе. Під час карантину сиділа вдома. Як тільки обмеження в місті послабили, рушає на роботу. Дістається до неї із двома пересадками. Рішення запустити більше транспорту підтримує. Для людей, звісно, правильно, щоб були гроші у людей, звісно, заробляли. А взагалі, ну, согласна, щоб був взагалі карантин, щоб люди не боліли. Люди возмущаються, добратися некак, пропуска не у всіх. Перший день вийшли, да, возимо по спецбілету, удостоверення і 8 гривень проїзд. Із 12 травня у місті відновили рух одразу 39 автобусних маршрутів. На рейси вийшло близько 700 машин, підрахували у мерії. Утім, скористатися транспортом, як і раніше, можуть лише ті, хто має спеціальну перепустку. Отримати її відтепер можна не лише у міськраді, а за проїзд знову треба платити. Тарифи не змінилися. Поки транспорт працював в спеціальному режимі руху, то пасажир не оплачував. Тобто робота транспортна, вона оплачувала з міського бюджету. Зараз він в звичайному режимі руху і пасажир оплачує проїзд. 8 гривень – це для автобусних перевезень, 6 гривень – це для перевезень в електротранспорті. Є обмеження по кількості перевезень пасажирів відповідно до кількості місць для сидіння в салоні транспортного засобу. Тобто стоячих пасажирів брати станом на сьогодні заборонено. Пасажири, які придбали проїзні квитки до карантину, зможуть подовжити термін їх дії. Були там проїзні у нас місячні, були проїзні квартальні, були проїзні так називаємо трьохмісячні. Ті люди, які приобрели проїзний білет, вони можуть його пролонгувати. Тобто в електротранспорті проїзний білет буде пролонгований. Це можна зробити по адресу проспект Сергія Негаяна, 49. У міськраді кажуть, процедуру отримання жовтих карток спростили. Достатньо надати документи з місця роботи та паспорт. Увесь процес займає менше, ніж 3 хвилини. Повністю відновити роботу транспорту в місті обіцяють, як тільки Кабінет міністрів ухвалить відповідне рішення і скасує карантин. Андрій Замковий, Олександр Довгань. Деталі. В області 7-ма смерть від коронавірусу. Минулої доби у Кривому Розі помер 81-річний чоловік. Він мав онкозахворювання та серцево-судинну недостатність. Лабораторний тест виявився позитивним. Загалом у Кривому Розі 174 людини з діагнозом COVID-19. За добу коронавірус підтвердили у 17 жителів Дніпропетровщини. Серед них 11 дніпрян і 2 криворіжців. Також нові випадки є у Покрові, Нікополі та Криничанському районі. Загалом у регіоні 748 хворих на COVID-19. 5 пацієнтів у важкому стані, 2 на апаратах штучної вентиляції легенів. На теперішній час очікують результатів 16 пацієнтів, які знаходяться в 21-й лікарні. Також отримано 153 негативні результати. І на сьогодні 2 пацієнтів знаходяться на апараті штучної вентиляції легенів. Лікарі не обходяться без їхньої допомоги, а пацієнти без посмішки. Саме на цих плечах вже багато століть тримається медицина в усьому світі. У День сестри милосердя журналісти «Деталей» поцікавилися, що для них ця професія – просто робота чи покликання. Це моє робоче місце. Це Альона Гладуш, медична сестра у відділенні анестезіології Мечникова. Саме сюди швидка привозить важких хворих. Зміна в Альони починається о 8 ранку, і всю добу вона у цих стінах. То укол постав, то перев'язку зроби, то життя врятуй. Сюди привозять пацієнта на каталочці, ми його підсоєдняємо, апарат включаємо, одягаємо фільтр, якщо треба інтубувати хворого. У нас все одноразово. Одягаємо фільтр, масочку і все. Медицина у серці – це в Альони від мами, згадує, свій перший укол зробила ще у підлітковому віці. І не було жодного дня за 12 років, аби пожалкувала про вибір професії. Треба вовремя среагувати і швидко все зробити.
то, что говорят, потому что это экстренная медицинская помощь. И надо все делать быстро и знать, когда тебе врач там дает руку, ты должна ему уже что, ну, ты должна уже знать, что туда положить. Працює Альона з анестезіологом Олександром. Лікар впевнений, без своїх медсестер не впорався б. Врач є різні, але 70%, мінімум 70% роботи – це лежиться на плечі наших медсестер і медбратів. Поки Альона готує апаратуру до прийому хворих, у політравмі трудиться Олена Лакоцька. Вона пацієнтам і за маму, і за тата. Каже, працює тут, бо хоче допомагати людям. Та зізнається, іноді буває дуже важко. Больні дуже тяжкі. Нужно цілі сутки працювати, ухажувати, уділяти кожному увагу. Професійне свято медичної сестри відзначають у день народження англійки Флоренс Найтінгейл. Саме вона під час Кримської війни організувала першу у світі службу сестер милосердя. У лікарні Мечникова нагородили найкращих медсестер, вручили грамоти та квіти. А комусь аплодували всім залом. Наставниця медсестер Олена Валеріївна півстоліття у професії та зараз на пенсії. Свого часу лікувала й головного медика Мечникова. Найтяжчий, найтрогательний день в житті. Мені тяжко з вами прощатися зі всіма, але я не прощаюсь, я говорю до свидання. Спасибо вам, Сергій Анатолійович. Ви дуже трудолюбивий, енергічний. У лікарні Мечникова привітали не лише своїх медичних сестер, а й усіх представників цієї професії. Ми їх дуже любимо і признательні за ту роботу, яку вони виконують кожен день. Вони роблять це все з душою, не дає людям залишатися один на один з болезнью в саму тяжелу минуту. Врач, медсестра, санітарка – це єдиний цілий організм. І тут, как бы, знаєте, як в організмі права рука, ліва рука, там права нога, ліва нога. І от в зависимості від того, якщо у тебе немає там санітарочки, от у тебе немає лівої ноги, як ти будеш працювати? Лише у Мечникова працює майже 800 медсестер, а в усій області – 21 тисяча. Здебільшого це тендітні жінки, на чиїх плечах і тримається медицина. Аліна Моренко, Микола Шараєвський, деталі. У Дніпрі без води залишиться Перемога. На житломасивах 3, 4, 5 та 6 відзавтра відключать постачання. Тимчасово з 23:30 до обіду четверга. Усе через аварійні роботи. У Дніпроводоканалі на цей час мешканцям радять запастися питною. Понівечили пам'ятник. В одному зі скверів Кривого Рогу невідомі розмалювали монумент бойової машини «Катюша». Про це написав голова району Ігор Ратінов на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, лише на минулому тижні пам'ятник відреставрували. Та відновлювати його повторно поки не будуть, бо на це немає коштів. Были потрачены бюджетные средства на ремонт этого памятника. За какие средства мы теперь его будем восстанавливать, неизвестно, так как в связи с коронавирусом все средства с бюджета городского, районных идут на борьбу с коронавирусом. И я думаю, что правильно будет, чтобы люди видели то, что они сделали, и наслаждались всем этим видом. У цьому ж сквері вандали понищили лавочки. У поліції вже завели справу. Винним загрожує штраф. Мальчики работали, да, все покрасили, поштукатурили, все красиво было. Да, а теперь видим, да, лавочки, я думала, поснимали, чтобы как бы не сидели, может быть, в связи с карантином. Ну, сказали, что вандалы. На теперішній час даний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Співробітниками поліції з'ясовуються усі обставини, а також особи, які причетні до вчинення вказаного правопорушення. У разі встановлення порушників останнє може загрожувати адміністративна відповідальність, передбачена статтею 173 КУпАП України, а саме це дрібне хуліганство. 375 нових випадків коронавірусної інфекції виявили в Україні за добу. Кожен четвертий серед цих хворих – медик. Найбільше заражених серед працівників медзакладів у західних областях України. Ризикуючи собою, вони продовжують рятувати життя пацієнтів. Про тих, хто витримує найсильніший удар пандемії, дивіться далі. Він уже півтора тижня не був вдома. Через пандемію коронавірусу на роботі пропадає цілодобово. Ми тут живемо, харчуємося, ну, і ті 12 годин віддихаємо ми між змінами, відпочиваємо.
Медична вахта триває 14 днів, а якщо лікар сам захворіє, зустріч із сім'єю відкладає на невизначений термін. Якщо прийдуть позитивні результати ПЛР, то ми будемо змушені йти в обсервацію. Лікарям доводиться щодня ризикувати здоров'ям і працювати в тяжких умовах. Сподіваються, що такі жертви не будуть марними. Шкода зараз бачити, як люди ходять по вулиці, не дотримуючися зовсім ніяких правил. У цьому медичному центрі діє найсуворіший карантин. Сторонніх сюди не пускають, а лікарі працюють у захисних костюмах, рукавичках, масках і окулярах. Дуже жарко, дуже важко. Сконцентруватися в своїй роботі – це реально дуже важко. Щоб захистити всіх медиків, які борються з пандемією, потрібні тисячі таких захисних костюмів. Всім нам потрібно прилагати додаткові зусилля, щоб захистити тих, хто сражається за наше здоров'я. Зараз ми передаємо захисні костюми медикам західних областей, тому що, к сожалению, іменно в цих областях найбільше кількість інфіцированих. Лише в Тернопільську область фонд Ріната Ахметова спільно з банком «Пумп» передав 5 тисяч захисних комплектів. Спільні дії влади, бізнесу та громади забезпечать виконання тих завдань, які стоять перед Україною в боротьбі з коронавірусом. Щоб лікарі наші були медики захищені. Роз'їдеться по районах, по лікарнях в залежності від того, скільки кому потрібно і скільки в кого є зараз хворих на COVID-19. Ще в лютому за особистим рішенням Ріната Ахметова фонд першим в Україні відреагував на загрозу епідемії коронавірусу. До лікарень уже передано медичне обладнання, 300 тисяч експрес-тестів та життєво важливі засоби індивідуального захисту. Дякуємо і фонду Ріната Ахметова за те, що все-таки проводиться така підтримка. Вдячністю приймаємо цю допомогу. На боротьбу з COVID-19 Рінат Ахметов спрямував 300 мільйонів гривень. Він об'єднав усі ресурси – благодійного фонду, футбольного клубу «Шахтар», компанії «ДТЕК», «Метінвест» та інших активів «СІМ». Бажаю, що ваші всі працівники були здорові. Дякую. І не тільки працівники, а всі наші жителі області, я думаю, всієї України також. Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Михайло Яремишин, Сергій Будак. Деталі. Упродовж останнього тижня у Дніпрі подорожчали картопля, гречка, макарони, олія, цукор і яйця. Натомість курятина впала у ціні. Вартість свинини, хліба та молока не змінилася. Такими є результати моніторингу супермаркетів нашого міста. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Глобальний тренд на збільшення ціни, вероятнее всего, это вызвано тем, что увеличились тарифы на электроэнергию значительно. Порядка 40% прироста дала нам электроэнергия последнюю неделю. И, соответственно, все переработчики и производители начали компенсировать в цене такое увеличение. Без гарантій. Люди для своїх домівок хочуть екологічно чистої енергії та економії грошей. Для цього встановлюють сонячні панелі та вітряки. На даху одного зі столичних будинків є зелена міністанція. На повну потужність вона от-от запрацює. Окупитися мала за 3 роки, порахували мешканці. Та поки будували, держава змінила правила і тепер люди навіть рахувати бояться, коли повернуть свої гроші. Радіють лише тому, що за комірне вже платять менше. Проте чим нам загрожує мінливість рішень чиновників, розкажуть наші журналісти. У квартирах було холодно, а у платіжках щомісяця писали величезні суми. Більше опалення за менші гроші мешканці цього будинку отримали 2 роки тому. Утеплили фасад. 2/3 грошей дала міська адміністрація. Ще 1/3 люди зібрали самі. Ми знизили потреблення тепла в 4 рази. Стоїмость отоплення у нас дозволяє хвастатися около 8 гривень за метр. Які ще заощадити мешканці будинку придумали згодом. Сонячні панелі та вітряки на даху – це частина великого проєкту. Енергія для освітлення в коридорах і ліфтах – власного виробництва. Тепер люди платять іще менше за комуналку. До осені в будинку працюватиме ще індивідуальне опалення і буде своя гаряча вода.
мы расчетно должны выйти на 4 гривны за метр отопления. А если б був нічний тариф, то було б ще менше. Нічного тарифу на світло для мешканців будинку немає, бо уряд скасував його для ОСББ майже півтора року тому. Від плану вночі вмикати тепло, гріти воду і збирати її в резервуарах довелося відмовитися. Систему індивідуального опалення багатоповерхівки взагалі змінили поспіхом. Додають в проект теплові насоси, які замінили в більшій степені електроотоплення. Передбачати такі зміни ні мешканці будинку, ні міські чиновники не могли. Переробляти проєкти навздогін новим законам і постановам доводиться постійно. Зміни в законодавство, які у нас відбуваються майже кожні півроку, не сприяють ні створенню ОСББ, ні роботі ОСББ. На жаль, дисбаланс у нас кожен рік. Коригування проєкту – це, знову ж таки, додаткові гроші. Зелені міністанції в житлових будинках – це менше, ніж 5% усієї альтернативної енергетики нашої країни. Решта – це більші чи дрібніші промислові станції. Правила і закони держава змінює не лише для ОСББ. 9 місяців чиновники говорять, що уріжуть зелений тариф для великих підприємств, тих, хто працюють від енергії сонця, вітру та біопалива. І в таких умовах галузь навряд чи зможе розвиватися надалі. Оце відсутність будь-якої прогнозованості в політиці державній. Люди намагаються зекономити на своїх платежах. Але як тільки вони побудували одну систему для економії, держава міняє її правила. І вони повинні будувати нову систему. Інвестиції в індивідуальне опалення цього будинку мали окупитися людям за 3 роки. Після скасування тарифу ОСББ дожидатиметься зиску довше. Якщо зміниться зелений тариф для підприємств, вони теж довше чекатимуть бодай якогось прибутку. Як залишитися у виграші і станціям, і державі, ще мають домовитися інвестори та чиновники. Рахуватимуть, на які поступки може піти бізнес для України. Інна Гуріненко, Олександр Давиденко. Деталі. Фальсифікату на 1 мільйон гривень у Кривому Розі СБУ викрила угруповання, яке нелегально виробляло дезінфектори. Підпільний цех організували на промисловій базі. Продукцію видавали за антисептик відомого вітчизняного бренду. Збували через інтернет. Під час обшуку вилучили майже 4 тисячі флаконів підробленого дезінфектора, 300 літрів спирту, гліцерин та тару. Чи причетні до незаконного виробництва правоохоронці, з'ясовують слідчі. Без домашніх овочів, фруктів та зелені з грядок дніпровські дачники можуть залишитися без врожаю. Через карантин у квітні нічого не посадили. До городів дістатися ніяк. Приміський транспорт не ходить уже 2 місяці. Чи є вихід, дізнавалися журналісти деталей. Пенсіонерка Ганна Лисянська доглядає розсаду на лоджії. Дача в неї за 30 кілометрів, аж у Партизанському. Машини немає, тож через карантин жінка може залишитися без врожаю. Дуже велика проблема, як її доставити на дачу. А ще ж треба за нею ухажувати, треба їздити. А чим, як? Це дуже велика проблема. Це не тільки для мене, це для всіх дачників. Активний сезон у дачників мав початись у квітні. Ті, хто до грядок так і не дісталися, вихід із ситуації все ж знайшли. Дніпряни засадили балкони і лоджії. Ці томати називаються «балконне чудо». Це зовсім не складно. В мене було огірків, в мене весь балкон був засіяний огірками. Людмила Адашис 5-й рік вирощує огірки та помідори. У неї салати в будь-який сезон, ще й консервує. Прийдешній врожай чекає за місяць. У планах розширити міні-дачу. Виходиш зранку на балкон, да? От ти отак зриваєш цей маленький помідорчик, їси його і відчуваєш таку насолоду. Ну, неможливо порівняти. Ти дивишся на проспект, де машини, люди кудись поспішають, а ми їмо помідори. Дістатися до своїх городів у дніпрян ще буде можливість. Із 12 травня у Дніпрі збільшили кількість автобусних маршрутів, возитимуть і до дач. Та у міськраді пояснюють, пенсіонери у групі ризику і через карантин дозвіл на проїзд дають не всім. Наприклад, це дачні поселення в районі Самарівки, в районі Ігрені, в районі селища Мирне. То будь-хто не зможе отримати, на жаль, жовтий квиточок, спеціальний квиток, який дає право користування міським транспортом. Конкретними окремими категоріями громадян. Міжміські перевезення в Україні припинили із 17 березня, та коли повністю поновлять сполучення, поки невідомо. Транспортники чекають на розпорядження Кабміну. Наталія Пономаренко, Євген Коптів та Євген Лопатніченко. Деталі.
Вони не мають права на помилку. Робити уколи, вимірювати тиск, ставити крапельниці – це лише декілька пунктів із величезного списку обов'язків медсестер. Від їхнього уміння і небайдужості залежить успіх лікування. Сьогодні в усьому світі святкують День медсестри. Ми вітаємо представниць цієї професії і ділимося історією однієї з них. Вона працює в інфекційному відділенні міської лікарні Дніпрорудного. Завжди хотіла стати медсестрою, як і бабуся, та ніколи не думала, що зіткнеться з епідемією світового масштабу. Паніка була перші сутки, і ми були первооткривателями, ми перші приймали першого больного. Звісно, за себе переживаєш, що в сім'ю це все несеш, діти маленькі, то зрозуміло, що переживаєш. Не скільки за себе, скільки за сім'ю. Аби убезпечитися, медперсонал відділення контактує із хворими на COVID-19 винятково у захисних комбінезонах, рукавичках і респіраторах. Працюється тяжело, тому що, во-первых, неудобно, некомфортно, жарко. І найбільша проблема – це дуже потіють очки, нічого не видно. Ольга пригадує, дещо схоже траплялося кілька років тому, коли у містечку була епідемія кору. Тоже боксы заклеивались, тоже мы были в костюмах. Готовишься заранее, все продумываешь, что если ты уйдешь в грязную зону, то все, ты ж уже оттуда только надо будет переодеваться, опять все заново. Поэтому продумываешь каждый шаг. Через значне навантаження дітей бачать вкрай рідко. Основне спілкування з ними – телефоном. На щастя, старший син вміє піклуватися про маленьку сестричку. Колеги, сім'я, звісно, муж підтримує однозначно, тому що по-другому ніяк. На повному ентузіазмі працюєш, ну так, а що робити? Ну кому-то ж треба туди йти, правильно? Ну от, випала нам честь туди йти, тому ми туди і йдемо. Незважаючи на високий ризик зараження, десятки тисяч медпрацівників продовжують рятувати життя людей в умовах епідемії. У межах проєкту «Дякуємо медикам» фонд Ріната Ахметова спільно з каналом «Україна» розповідає вам їхні історії. Нехай про героїв дізнається вся країна. Юлія Зегінцева, Юлія Покідіна, Анастасія Остапенко. Деталі. А в нас це всі новини випуску. Більше інформації на сайті 34.ua. На все добре.